Керівник головного управління поліції Тернопільщини перевірив роботу правоохоронців під час робочого візиту на Зборівщину. Детальніше про це у сюжеті сектора комунікації головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. Роботу правоохоронців Зборівщини перевірив очільник поліції в Тернопільській області Олександр Богомол. У ході робочої поїздки головний поліцейський краю зустрівся з громадою району. Про співпрацю правоохоронців з посадовцями Зборівської райдержадміністрації, про методи та шляхи усунення проблем щодо правопорушень обговорили під час зустрічі Олександр Богомол і голова Зборівської районної державної адміністрації Ігор Яворський. Основну увагу керівники зосередили на найбільш болючіших питаннях та намітили шляхи їх вирішення. Серед інших – це незаконна вирубка лісу. Люди нехтують усіма дозволами та правилами, а також не зважають на те, що самовільне вирубування дерев може нести екологічну небезпеку. Олександр Богомол пообіцяв, що території з кар'єрами та ліси частіше перевірятимуть правоохоронці. Але окрім цього потрібна і допомога громади. Він закликав людей до співпраці і про випадки браконьєрства повідомляти на лінію 102. Непокоїть правоохоронців та очільника Зборівщини і зростання продажу сурогату та підпільної горілчаної продукції. Люди у пошуках дешевого спиртного купують щонебудь. Тому місцеві правоохоронці ретельніше відстежуватимуть точки нелегального продажу, а винних притягуватимуть до відповідальності. Основна вимога до всіх працівників – це просто виконувати свої функціональні обов'язки. Є достатньо професійних людей, які можуть виконувати функції, які можуть забезпечувати роботу в підрозділі. Встановлення камер відеоспостереження на території міста може суттєво полегшити роботу правоохоронців. В цьому переконаний тимчасово виконуючий обов'язки начальника Зборівського відділення поліції в Тернопільській області Микола Смакула. Відеофіксація є одним з чинників у швидкому розкритті злочинів, і громада почуватиметься безпечніше. Не оминули учасники робочої зустрічі і питання щодо протидії економічним злочинам, хабарництва та корупції. Олександр Богомол переконаний, що ще одним покращенням та оптимізацією в роботі поліцейських стане відкриття поліцейської станції. Зустрівся Олександр Богомол із особовим складом поліції Зборівщини. Він озвучив усі проблемні питання, які піднімалися у розмові з керівником району, та зобов'язав усіх докласти максимум зусиль для їхнього усунення.